Всім привіт! Сьогодні буду готувати дещо дуже просте і дуже-дуже смачне. Моїм так сподобалось, що наступного дня мені довелося готувати те ж саме, але з дріжджового тіста, бо лаваша в домі не залишилося. Насправді вам потрібно буде тут купити лаваш дуже-дуже тоненький, який знайдете. Грубий лаваш буде погано згортатися. Зараз це по порядку покажу, що нам потрібно. Нам потрібно підсмажити фарш, обирайте любий, який ви любите. Просто його треба довести до готовності, посолити і поперчити. До фаршу додаю мілко нарізану ковбасу, напівкопчену або якусь напівкопчену курку, щось, щоб пахло копченим. Лаваш я нарізаю на потрібні мені прямокутники. В окремій ємності яйце змішую з молоком або додаєте трошечки водички, щоб краще просочувався лаваш. Можна трошки посолити. Змочуєте лаваш і ось так згортаєте. Якщо лаваш товстенький, дайте йому постояти трошки намочитися в яйці. І складайте так, як я показую на екрані. Додаю ще трошки різних соусів, які мені хочеться, щоб всередині була дуже соковита начинка. І накриваю сирком, який розплавиться, і також це буде об'єднувати нашу масу всередині. Закручую і викладаю на деко. Зверху змащую залишками яйця і посипаю кунжутом. Ставлю в духовку до золотистої скоринки. І ось так само я роблю із дріжджового тіста. Максимально тонко його розкачати в прямокутник. Також висипаю начинку. Так само соуси, але тут у мене вже аджика. І сирочок зверху. Загортати це тісто простіше, але на виході виходить більше тіста. В першому варіанті більш хрусткий такий варіант, що зверху буде хрусткий, а всередині соковитий. А тут більш такий м'якенький варіант. Ось така краса виходить із дріжджового тіста. І знову в духовку, змазавши яєчком, і виходить ось така краса. Обов'язково пробуйте, це дуже і дуже смачно. А з вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей, па-па!